Ефект вибуху. Росія визнала незалежність ОРДЛО. У яких кордонах? До чого тепер готуватися Україні? І чи означає це кінець мінських і нормандських домовленостей? Щастя, як мішень. Місто знову під обстрілами. Єдину на Луганщині ТЕС зупинили вдруге. Яка ситуація на інших ділянках? І чи вплинули на активність ворога новини із Москви? Очікування і трохи тривоги. Як українці з різних міст відреагували на визнання квазіреспублік? Чому паніки немає? І як це пояснюють психологи? Труба у нікуди. Через дії Росії Німеччина зупинила сертифікацію «Північного потоку-2». Якими санкціями підтримала Україну Євросоюз, Сполучені Штати і Велика Британія? Більше санкцій. Верховна Рада закликає світ жорсткіше карати Росію за свавілля. Чому при цьому самі депутати не впевнені, чи слід розривати дипломатичні відносини із Москвою? Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. День змінює розклад сил у Європі. День переговорів, консультацій та реакцій. Після вчорашнього визнання Росією незалежності так званих ЛДНР і Україна, і весь світ розмірковують над подальшою стратегією. Більшість країн засуджують рішення Кремля, підтримують територіальну цілісність та суверенітет України. Росії обіцяють санкції та політичну ізоляцію. Та попри це, на окупованій території Москва вводить війська. Про все докладно ми будемо говорити у випуску. Та почну із позиції нашої влади. Володимир Зеленський відночі проводить перемовини із Джо Байденом, Борисом Джонсоном, Реджепом Ердоганом, Віктором Орбаном. А зранку Зеленський приймав естонського президента. Говорили, звісно, про ситуацію на Донбасі та Росію. Талін обіцяє всебічну підтримку Україні, а у Києві тим часом не відкидають можливості розірвання дипломатичних відносин з Москвою. Про це заявив український президент. А ще про те, чи запровадять в Україні воєнний стан. Про все докладніше розкаже Дані. Визнання Росією квазіреспублік ЛДНР і реакція на це порушення міжнародних норм. Це стало головною темою сьогоднішньої зустрічі президентів Естонії та України Володимира Зеленського та Алара Каріса. Україна очікує активних і рішучих дій від західних партнерів, а не лише занепокоєння. Володимир Зеленський говорив про необхідність розширення санкційного пакету, а саме Київ наполягає на повній зупинці другого північного потоку. Крім того, президент не виключає розриву дипломатичних відносин між Україною та Росією. Зараз хочу вам, до речі, сказати, до мене прийшов запит від Міністерства закордонних справ, щоб я розглянув питання розриву дипломатичних відносин між Україною і Російською Федерацією. Буду дивитися і пропрацьовувати це питання. Що ж до вимог ватажків так званих ЛДНР відкликати українські війська з усієї території Донецької та Луганської областей, їх ігноруватимуть, заявив Зеленський. Україна не визнає і ніколи не визнає самопроголошену владу на окупованих територіях. Водночас говорити про запровадження воєнного стану в Україні зарано. Ми віримо в те, що війни не буде потужною проти України. І не буде широкої ескалації з боку Російської Федерації. І якщо буде, буде запроваджений військовий стан. Президент Естонії Алар Каріс запевнив, Талін беззастережно на боці Києва і вже готує пакет санкцій. Ми єдині з Україною, тож будемо підтримувати вас у будь-який спосіб. Росія має припинити конфронтацію. Естонія засуджує усі дії, спрямовані проти вашої країни. Москва має негайно відкликати свої війська. А ще у стислі терміни Естонія передасть нам протитанкові комплекси «Джавеліни» та мобільний військовий госпіталь. Даніл Снісер, В'ячеслав Фролов, подробиці, телеканал «Інтер». Про санкції проти Росії зараз говорить ЄС, Велика Британія і Америка. На що саме готові піти? Про це докладно розкажуть наші кореспонденти із Брюсселя, Лондона, Вашингтона. А поки що пропоную подивитися матеріал, із чого ж усе почалося. Як Росія визнала незалежність псевдореспубліки? Головне, у яких межах? Олена Логінова далі. Вечір понеділка. Екстрене засідання Радбезу Російської Федерації. Усе нагадує добре зрежисовану виставу у кремлівських декораціях. Члени РНБО один за одним просять Путіна допомогти народу Донбасу і визнати так звані ЛДНР. А директор служби зовнішньої розвідки Нарышкін входить у раж і дає маху, навіть підтримує входження квазіреспублік у склад Федерації. Путін його виправляє, мовляв, про це поки що не йдеться. І ухвалює рішення за результатами засідання. Незамедлительно
действительно признать независимость и суверенитет Донецкой Народной Республики и Луганской Народной Республики. Прошу Федеральное собрание Российской Федерации поддержать это решение, а затем и ратифицировать договоры о дружбе и взаимопомощи с обеими республиками. Відповідні укази Путін підписує, не відкладаючи. У цей час ввечері в понеділок збирають термінове засідання Радбезу і в Україні. Журналісти чекають на рішення, засідання затягується. І ближче до 11-ї вечора на брифінг виходить секретар РНБО Олексій Данілов. І заявляє, режим роботи цього органу переведено у цілодобовий. Президент за необхідності найближчим часом збере знову всіх членів Ради нацбезпеки і оборони. Ми засідання не закривали. Всі члени Ради нацбезпеки і оборони знаходяться на своїх робочих місцях. Сектор переведен в режим 24/7. А президент проводить телефонні переговори з Джо Байденом і Борисом Джонсоном. А о другій ночі Володимир Зеленський оприлюднює офіційне звернення. У ньому закликає українців не піддаватися паніці і дає оцінку рішенню Кремля. Україна однозначно кваліфікує останні дії Російської Федерації як порушення суверенітету та територіальної цілісності нашої держави. Визнання незалежності окупованих районів Донецької та Луганської областей може означати односторонній вихід Росії з мінських домовленостей та ігнорування рішень в рамках Нормандії. Ми на своїй землі. Ми нічого і нікого не боїмось. Ми нічого і нікому не винні. І ми нічого і нікому не віддамо. Сьогодні зранку тривають переговори українського президента зі світовими лідерами, а в Росії Держдума і Рада Федерації ратифікують договори про дружбу, співпрацю та взаємну допомогу із псевдореспубліками ДНР, ЛНР. Одноголосно. Федеральний закон прийнятий одноголосно. Давайте поздравимо, колеги, з прийняттям ратифікації договору о дружбі, сотрудничестве, взаємної допомоги між Російською Федерацією і Луганською Народною Республікою. І тепер головне питання, в яких кордонах Росія визнала незалежність так званих ЛДНР. В указах про це чіткого формулювання нема. Тож у Держдумі вже оголошують протилежні тези. Голова комітету у справах СНД Калашніков заявляє, що псевдореспубліки будуть визнані у межах областей, тобто із частиною підконтрольних Україні територій. Заступниця голови комітету Думи з міжнародних справ Жукова це спростовує, мовляв, ЛДНР визнали в їхніх теперішніх межах. У російському МЗС заявляють, що рубіж проходитиме там, де влада самопроголошених республік здійснює свої повноваження. Та всі ці розмиті формулювання означають одне – Росія залишає поле для подальшої ескалації та експансії. Сьогодні ватажки тамтешніх угрупувань уже висловили свої претензії на всю територію Донецької та Луганської областей. Олена Логінова, подробиці, телеканал «Інтер». І як щойно стало відомо, Путін заявив, що питання кордонів псевдореспублік мають вирішувати київська влада із ватажками так званих ЛДНР. Мовляв, у російських документах ці рубежі прописані в межах областей. Крім того, Путін звернувся у Раду Федерації з запитом про використання армії за кордоном і отримав позитивну відповідь. А ще він прямо заявив, мінських домовленостей тепер, після визнання так званих ЛДНР, вже не існує. Тим самим підтвердив вихід Росії з переговорного процесу. Путін також закликав, аби Україна сама відмовилася від вступу до НАТО. Хоча, я нагадаю, що це прописано у нашій Конституції. Про те, що Росія перетнула червоні лінії, одноголосно говорять і у Європі, і у Штатах. Україна ж просить ЄС дати чітку обіцянку членства країни у Євросоюзі. США запровадити проти Москви санкції та збільшити постачання зброї. Про це заявив у Вашингтоні вітчизняний міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Відповідь Ентоні Блінкена ми почуємо. Обидва міністри за підсумками мають вийти до преси. Дмитро Анопченко зараз у Держдепартаменті США в очікуванні цієї зустрічі. І ось що він передає. Зустріч українського міністра з главою Держдепу розпочнеться менш ніж за годину. І перед тим, як її провести, Дмитро Кулеба оголосив головні позиції. Щодо розриву дипломатичних відносин з Росією, він за. Це питання ініційоване. Більше того, український тимчасово повірений вже в дорозі до Києва. Його відкликали. Щодо мінських угод, вони відходять на другий план, але Україна офіційно не каже, що вони не чинні, чи що від них відмовляються. Ну і щодо реакції, про яку просить Київ. Ось пряма мова міністра. Послухайте. Надати Україні обіцянку майбутнього членства в Європейському Союзі. Цей час настав.
На тлі того, що відбувається, абсолютно очевидно, що найкраще стратегічне рішення, яке зараз може ухвалити Європа, це в буквальному сенсі забрати Україну до себе. Ми також говоримо про санкції. І за наявною у нас інформацією, розрахунок президента Путіна в ці дні полягав саме в тому, що, говорячи по-простому, за його рішення йому нічого не буде. А коли немає покарання, то апетит зростає прямо в ході агресії. Позиція Державного департаменту – несприйняття і засудження рішення Росії. Водночас Сполучені Штати заявляють, що і надалі шукатимуть саме дипломатичного вирішення. І для цього поки що не скасовують заплановану зустріч Блінкена і Лаврова, хоча доцільність і обговорюється. Ми продовжимо прагнути дипломатії, доки танки не поїдуть. Так пояснив позицію США високопосадовець Держдепу. А щодо санкцій, ситуація подвійна. З одного боку, речниця Держдепу вже заявила, президент Байден дав зрозуміти, якщо вторгнеться Росія, ми разом з Німеччиною гарантуємо зупинення Північного потоку, і Штати вітають рішення Берліна щодо призупинення сертифікації. І сьогодні сформулюють американські обмеження. Оголосити про це має особисто президент Байден. І в той же час у Держдепі кажуть, що не вважають передислокацію російських військ на Донбас якимось новим кроком, який радикально змінює ситуацію, оскільки підрозділи там і без того були протягом 8 років. Це рішення, за оцінкою Держдепу, лише забезпечує відкриту присутність російських сил на Донбасі, а отже, і це найважливіший момент, зверніть увагу, поки Сполучені Штати не вважають цей крок Росії приводом задіяти той масштабний пакет санкцій, підготовлений на випадок вторгнення, про який так багато говорили. Зовнішньополітичне відомство також ухвалило рішення, що американські дипломати з посольства США в Україні, вони зараз працюють у Львові, з міркувань безпеки на ніч переїжджатимуть до Польщі, в день повертатимуться до обов'язків. Що цікаво, цьому наразі немає офіційних підтверджень, але ABC повідомляє, що Штати начебто порадили і першим особам України, зокрема президентові Зеленському, переїхати з Києва до Львова. Але, підкреслю, це поки що ЗМІ передають. Ну от щодо іншої резонансної історії, переліку українців, яких Росія хоче позбутися, раніше щодо цього були тільки чутки, ну а зараз з'явилася ясність, оскільки є офіційна інформація. США підтверджують, такий список існує. І навіть непублічно попереджають тих українців, життю яких може загрожувати небезпека. Цей реєстр американська розвідка отримала, повний перелік людей, які начебто є в російських чорних списках, Держдеп передав Верховному комісару ООН з прав людини. Ну і підсумую позицію США. Штати шукатимуть дипломатичного вирішення, теоретично відкриті навіть до зустрічі Байдена із Путіним, якщо вона допоможе зупинити подальшу агресію. Водночас шансів на проведення такого саміту дедалі менше. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Стоп-потік. Німеччина зупиняє процес сертифікації другого північного потоку. Про це сьогодні повідомив канцлер країни і дав відповідне доручення Міністерства економіки. Більше про сенсаційну заяву Олафа Шольца та її наслідки нам розповість Тетяна Логунова. Вона у Берліні. Ще сьогодні зранку тема Північного потоку-2 наче й не стояла на порядку денному німецького уряду. Так, запровадити санкції проти газогону закликали, але окремі політики. Ситуація кардинально змінилася у півдні, коли із заявою виступив канцлер країни. Олаф Шольц повідомив, Німеччина зупиняє сертифікацію Північного потоку-2 на невизначений термін. Я попросив Міністерство економіки відкликати у Федерального мережевого агентства звіт доповідь щодо гарантування енергобезпеки. Це звучить як технічний момент, проте це необхідний крок для того, щоб тепер не могла відбутися сертифікація газогону, а без неї Північний потік-2 не може бути запущено. Причина визнання Росією так званих ЛНР і ДНР. Не робити цього Шольц вчора ввечері особисто просив Путіна у телефонній розмові. Рішення російського президента – це серйозне порушення норм міжнародного права. Він переступив не тільки мінські домовленості, які сам підписав, а ще й основні принципи, закріплені у статуті ООН про мирне співіснування народів. Як довго триватиме сертифікаційна пауза, наразі сказати складно. Це можуть бути місяці або роки. Не виключено навіть, що повністю добудований газогін не запрацює ніколи. Адже у своїй сьогоднішній промові Шольц
Шольц дав зрозуміти, віднині Німеччина ще активніше шукатиме альтернативних шляхів енергозабезпечення. Подібні настрої панують і в інших країнах ЄС про необхідність подолати залежність від російського газу. Кілька днів тому у Мюнхені говорила і очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Тетяна Лугунова, Павло Лисенко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Дії Москви – це виклик не лише для України, а для всієї Європи. Адже Кремль зараз шантажує і випробовує на міцність не лише Київ, а весь Захід. Тож на які кроки у відповідь готові у Євросоюзі, розкаже наша Олена Абрамович. Вона зараз у Брюсселі. Це неприйнятно і це порушення міжнародного права. Такі фрази звучать у заявах і твітах чи не кожного західного лідера, який відреагував на проголошення Путіним незалежності ОРДЛО та введення туди російських військ. Усі підтримують Україну, усі обіцяють Росії розплату і всі уникають слова «вторгнення». Росія робить те, що завжди хотіла – вирвати ще один шмат України. Ми належним чином відреагуємо на все, що відбувається. Санкції мають бути відповідними. Принципові моменти щодо санкцій у Брюсселі узгодили ще в понеділок на зустрічі міністрів закордонних справ ЄС. Спочатку баченням поділився очільник українського МЗС. Потім міністри, схоже, стежили за засіданням Радбезу в Москві, бо із заявами вийшли саме після його завершення. Як потім сказав Борель, це була чи не найдовша Рада міністрів за його пам'яті. Якщо буде анексія, будуть санкції. А якщо визнання, я представлю санкції, а міністри вже вирішать. Майте на увазі, що згідно з процедурами їх мають затвердити одностайно. Станом на той момент Путін ще не розпочав своєї промови. Ухвалювати санкції було зарано, і Борель обіцяв скликати позачергову зустріч міністрів, як тільки так зразу. І слово дотримав. Уже у вівторок вранці посли Євросоюзу погодили чернетку санкцій. А на обід Борель скликав очільників МЗС. Зустріч провели в Парижі, там саме відбувався і інший міністерський захід. Упевнений, що рішення буде одностайним. І це не означає, що ми ухвалимо вже сьогодні. Це термінові обговорення для негайного реагування. Відреагувати негайно в ЄС змогли не дуже болючими заходами. Це невизнання російських паспортів ОРДЛО, заборона імпорту та експорту з цих територій та інші заходи, аналогічні санкціям щодо окупованого Криму. Очевидно, що наразі це не вторгнення, про яке ми говоримо в останні дні, але це дуже-дуже різке загострення ситуації. Тому мова йде про індивідуальні санкції для відповідальних людей, заборону європейським компаніям працювати на окупованих, анексованих територіях. Я не хочу вдаватися в подробиці, але хочу чітко сказати, що це абсолютно неприйнятно. І ми реагуватимемо разом, будемо стояти з нашими українськими друзями. Це грубе порушення міжнародного права, крок, який Росія не може зробити без тяжких наслідків. Так звані тяжкі наслідки чекають на 27 осіб і організацій, яких внесли в санкційні списки. Це військові, політичні, бізнесові, фінансові та пропагандистські структури, пов'язані з останніми діями РФ. Окрім того, санкції вирішили запровадити щодо 351 депутата Російської Думи, які голосували за визнання ОРДЛО. Та 11, які висунули таку пропозицію. А також командирів російської військової місії, яку ввели на Донбас. Жорсткіші заходи приберегли на той випадок, який на Заході погодяться назвати вторгненням. Із Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Це вторгнення в Україну, і воно почалося. Британський прем'єр не шукає м'яких формулювань в оцінюванні подій. Сполучене Королівство оголошує нові санкції проти Росії і обіцяє посилити допомогу Києву. Із подробицями з Лондона Світлана Чернецька. Велика Британія не вагається називати речі своїми іменами. Тут говорять про поновлене вторгнення в Україну і попереджають про плани Путіна захопити країну. Парламент може не сумніватися, що розміщення цих сил на суверенній території України є поновленим вторгненням у цю країну. І заперечуючи легітимність України як держави і представляючи саме її існування як смертельну загрозу для Росії, Путін створює привід для повномасштабного наступу.
Обіцяні санкції проти Росії прем'єр оголосив на засіданні парламенту. Обмеженнями покарали трьох російських бізнесменів із близького оточення Путіна – Геннадія Тимченка, братів Бориса і Ігоря Ротенбергів. Вони поповнили список зі 180 людей, яким заборонили в'їзд до Великої Британії та заморозили активи після анексії Криму. Санкції запровадили і проти 5 банків, тобто тепер у чорному переліку 53 російські організації. Більше людей та установ лише у санкційних списках проти Сирії та терористичних організацій Аль-Каїди та ІДІЛу. Але британським депутатам такої відповіді уряду замало. Вони розкритикували санкції, наполягають на жорсткішому підході. Крайню межу було перейдено. Суверенна нація піддалася вторгненню та воєнній агресії, заснованій на брехні та фабрикаціях. Якщо ми зараз не відповімо усім наборам санкцій, Путін знову це сприйме так, що переваги від агресії для нього більш значущі, аніж ціна її наслідків. Росію необхідно вилучити з міжнародного фінансового механізму SWIFT, і ми маємо заборонити торгівлю державним боргом Росії. Прем'єр Джонсон наполягає, що це лише перший пакет обмежень. Далі будуть санкції проти усіх членів Держдуми та Ради Федерації, які проголосували за визнання ЛДНР. Інші, жорсткіші рішення наразі притримують, бо чекають подальшої ескалації. Занепокоєння викликає те, що Путін збирається визнати незалежні держави у Донбаському регіоні в кордонах, які включають територію, що зараз перебуває по інший бік розмежувальної лінії. Уся Європа має, не вагаючись, робити все необхідне, аби стримати президента Путіна від підриву НАТО, Європи та, ще важливіше, наших цінностей. Лондон обіцяє Києву збільшити обсяги передачі летальної оборонної зброї. Саме завдяки допомозі британського уряду наша армія готова відбити наземну атаку. З українським послом зараз консультуються щодо того, якої ще зброї не вистачає. Ми вже більш-менш перекрили негайні потреби у випадку танкового наступу. Зараз у нас достатньо ракет, щоб перекрити усі танки, які можуть перетнути український кордон. У нас ще залишаються проблеми з морським та повітряним захистом. Саме на цьому ми зараз зосереджуємо наші зусилля. І уряд, і парламент Сполученого Королівства одноголосно на боці Києва і зобов'язуються й далі підтримувати українців та нашу економіку. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». І на тлі загострення між Москвою та Києвом Угорщина перекидає війська до українського кордону. Офіційна причина – аби бути готовими до можливої навали біженців чи бойовиків. Водночас офіційний Будапешт підтримує суверенітет України. Підтримку України та засудження Росії вже висловили, зокрема, Канада, Данія, Польща, Італія, Франція, Нідерланди, Туреччина, Чехія, країни Балтії, Японія. Навіть Китай не підтримав. Кремль, щоправда, свою позицію висловив доволі ухильно. Закликав Київ і Москву до перемов. І наголосив на урегулюванні ескалації відповідно до принципів статуту ООН. А от список країн, які підтримали Росію – це Куба, Венесуела, Нікарагуа, Сирія та самопроголошені республіки Абхазія та Південна Осетія. Комісія Україна-НАТО і сьогодні провела термінові консультації. Генсек Єнс Столтенберг заявив, що Альянс має дані про планування Росією повномасштабної атаки. Він назвав це найнебезпечнішим моментом для Європи за останні десятиліття. І наголошує, що ніколи не пізно зупинитися. Ми бачимо продовження військового нарощування. Вони обіцяли відвести військо й техніку, але й далі їх стягують. Ми спостерігаємо, що дедалі більше сил виходять із таборів і розгорнуті у бойові формування та готові до нападу. Тривають провокації на Донбасі та різні операції під чужим прапором, коли вони намагаються створити привід для нападу. Будуть втрати, але попереду перемога. Міністр оборони Олексій Резніков звернувся до української армії, каже, невизначеності більше немає. Те, що українці знали 8 років, нині побачив увесь світ. І в Москві зробили крок до відродження СРСР із новим Варшавським пактом і новою Берлінською стіною, так вважає міністр. І єдине, що відділяє країну від усього цього, це українська армія. Тож Резніков закликав усіх українців допомагати зберігати спокій та зберігати єдність.
І наші військові оборону тримають попри натиск ворога. У штабі ООС нарахували майже півсотні обстрілів, більшість яких із забороненої зброї. Одного українського бійця поранено, а Луганська ТЕС у щасті не пропрацювала і 10 хвилин. Напередодні після масованих обстрілів її довелося зупинити. Сьогодні єдину в області теплу електростанцію спробували запустити, однак місто знову накрили важкими калібрами. За загостренням боїв на Донбасі стежить мій колега Станіслав Кухарчук і його репортаж далі. Так, після сьогоднішніх обстрілів горить Луганська ТЕС у щасті. Саме місто від полудня під щільним артилерійським вогнем окупантів. Вони б'ють не тільки по позиціях, а й по населених пунктах. Буквально вчора увечері жителі Врубівки більше години не виходили з підвалів. Вже боюсь всього на світі, вже не знаю, що робити. Ну, хавалилася я в туаліт, стояла в туаліті, напугалася. Передовсім ворог зосередив вогонь на тилах наших оборонців. Палає вся лінія фронту від Маріуполя до Станиці Луганської. Ворожа артилерія працює навіть удень. Хаотичним обстрілом уже на Донеччині сьогодні по обіді зустріли на передовій групу журналістів американського каналу CBS. Зал, стволка. Техніка пішла. Хто? Обстріли вже тиждень не припиняються ні вдень, ні вночі. На цих позиціях поблизу окупованого Дебальцево на землі майже не залишилося живого місця. За кілька днів бійці нарахували більше сотні прильотів. Це їхні хвостовики зі 120-х. Це підривник. Спочатку вони працювали чисто по позиціях наших. На наступний день вони перенесли вогонь і працювали в тили і по селу. Були навіть приходи до місцевих жителів. Прямо в їхні городи. Черкащанин Роман на передовій більше року. Учорашню звістку про визнання Російською Федерацією так званих ЛДНР хлопець прийняв доволі спокійно. Каже, це не наближає війни, бо тут, на українському Донбасі, вона триває вже 8 років. У нас тут вже 8 років таке відчуття, що 8 років війна. 8 років вона не припинялася, вона продовжується. Гинуть люди. Буде дуже добре, якщо вони вийдуть на відкриту місцевість. Це нам буде на руку. Хай виїжджають. Наші військові зараз у повній бойовій готовності. І здавати хоча б клаптик української землі ворогові не збираються. Станіслав Кухачук, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Донеччина. А на непідконтрольних територіях паніка. Звісно, дехто із жителів так званих ЛДНР рішення Росії сприйняв із радістю. Та все ж таки чимало розгублені і налякані, бо не розуміють, чого чекати далі. Бо зараз в Ордло примусова евакуація та мобілізація. Що відбувається по той бік лінії розмежування? Про це далі. Вмикають сирену. Надсилають смски. Увага! Громадяни, оголошена екстрена евакуація. Та складають списки. Російська пропаганда не шкодує ані часу, ані сил, ані грошей. У Кремлі обіцяють кожному, хто згодиться перебратися до Федерації, по 10 тисяч рублів. Призиваю жителів республіки в кратчайші сроки виїхати на територію Російської Федерації. Яких автобусами та електричками ще кілька днів тому почали вивозити з окупованих територій у Росію, де їх ніхто не чекав. Чого ожидали, що зустріли в итоге здесь? Ніхто нас не зустрів, абсолютно ніхто. От записали і все, і сидіть і ждіть. Це відео зняли цими вихідними. Переселенців обіцяли розмістити в пансіонатах, натомість просто покинули. Пообіцяти Росія пообіцяла, а в кінцевому итоге, извините, ми приїхали, а нас ніхто не може поселити. Все зайнято, везде все відказано. Ну так теж не по-чоловічі. Сотні людей провели ніч у холодних автобусах без їжі. Дитя голодне, хоче какати, хоче писати, извините за выражение. Подошла поліція, стояла, говорю, коли нас будуть розселяти, куди? Ми не знаємо, точно так, як і ви, ждіть. А це відео зняли сьогодні в Ордло. Після рішення Путіна визнати незалежність псевдореспублік. І дехто такому рішенню радіє. Росія! Ура! Та є й такі, хто сумнівається і навіть не боїться про це сказати. І то, що Пушин вместе з пасічником поїхали в Москву якоби від всього,
ДНР или ЛНР от жителей просить, чтобы их признали эту ДНР независимыми, я, например, против этого. И тут много таких людей. Я не знаю, насколько это действительно хорошее решение и насколько оно может привести к миру. Сейчас все очень переживают, у всех забирают отцов, братьев, мужей. На самом деле очень страшно. Це і не дивно. У так званих ЛДНР оголошують мобілізацію. До військкоматів скликають чоловіків призовного віку від 18 до 55 років. Усіх, хто, за словами ватажків, може тримати у руках автомат. Їм заборонено залишати межі ОРДЛО. Більше того, мобілізовувати почали неповнолітніх курсантів. На такі закиди відреагувала омбудсмен Людмила Денісова. Такі дії порушують статтю 51 Конвенції про захист цивільного населення під час війни, яка забороняє залучення дітей до збройних конфліктів. А примусову евакуацію з окупованих територій уже назвали депортацією. Мовляв, так, Росія розчищає для себе територію. У ніч на 22-е у мережах почали з'являтися відео, на яких, як стверджують, кадри входу російських військ на територію Донбасу. За словами очевидців, у колонах рухалися танки і бронетехніка. Тим часом в українському Маріуполі жителі виходять на мітинг. Вони тримають національні прапори та гасла «Маріуполь – це Україна». Карина Вакарєва, подробиці – телеканал «Інтер». Не визнавати так звані ЛДНР закликають світ народні депутати. У Верховній Раді ухвалили відповідну заяву. Просять західних партнерів тиснути на Росію якомога сильніше. Що прописали в документі, чи згуртовані нині нардепи, нам розповість Яна Танчак. Як реагувати на дії Росії у Верховній Раді, консультуються від самого ранку. Голови фракцій збиралися і перед засіданням, а на самому засіданні зробили перерву майже на 3 години. Узгоджували кожне речення. У заяві чітко прописали: Автономна Республіка Крим, місто Севастополь та окремі райони Донецької та Луганської областей залишаються невід'ємною частиною території України, тимчасово окупованою Російською Федерацією. Засуджує та покладає відповідальність на Російську Федерацію за різке погіршення безпекової ситуації, масову дезінформацію та пропаганду, до яких вдалась Російська Федерація з метою створення надуманого приводу для ухвалення рішення про визнання незаконних самопроголошених утворень в окремих районах Донецької та Луганської областей. Нардепи закликають інші держави не визнавати так звані ЛДНР, пришвидшити надання оборонної допомоги і, головне, жорстко тиснути на Росію. Ми чекаємо рішення про реальні дієві санкції. Це перше. Друге, нам, звичайно, потрібна повноцінна підтримка. Нам потрібна підтримка далі, щоб вона не зупинялася. Військова підтримка, оборонна підтримка. Слів про глибоке занепокоєння нині замало, кажуть депутати. І просять запровадити фінансові санкції проти Федерації та її керівництва, заморозити другий північний потік, від'єднати Росію від міжнародної міжбанківської системи і заборонити експорт до країни-агресора високих технологій. А в кулуарах нардепи просять західних партнерів не тікати. Ситуація абсолютно неприйнятна. Ми висловили з цього приводу, коли не тільки держави-гаранти, а багато країн-членів ЄС, зокрема, відкликали своїх моніторів з спеціальної моніторингової місії. Вивели свої посольства з Києва, перевели їх у Львів або взагалі вивели з України, повернути їх до Києва, тому що важлива солідарність не на словах, важлива солідарність в діях. А ось чи розривати дипломатичні відносини з Росією, тут одностайної думки в народних обранців немає. Маємо розривати дипвідносини з Російською Федерацією. Однозначно треба розривати всі ці Нікарагуа, Венесуела, Сирія. Хто там буде наступний, з усіма треба розривати дипвідносини. У нас настільки зараз накалена ситуація внешня, і настільки швидко уходять гроші з країни, уїжджають люди, що треба думати, прежде всього, о том, як успокоїти країну, а подобними рішеннями це не зробиш. А це можна зробити тільки дипломатичним путем, з участю міжнародних посередників, оскільки ми не можемо жити в такому напряженні, як країна, у нас просто не витримає економіка. Однак усі сходяться в одному – шанс на дипломатичне розв'язання є, а отже його треба використовувати. Яна Танчак, Анна Каменєва, Володимир Самченко, Максим Чеблін. Подробиці – телеканал «Інтер».
І в ці хвилини в Офісі президента триває зустріч Володимира Зеленського з головами парламентських фракцій і груп. Говорять про подальші дії України на тлі визнання Росією так званих ЛДНР. На Банковій зараз працює наш Даніл Снісар, він з нами на прямому зв'язку. Даня, тебе вітаю. Розкажи, чи відомо, про що саме депутати проситимуть президента? Наталю, вечір добрий. Сьогоднішню зустріч з президентом Володимиром Зеленським скликали на прохання самих нардепів. Вона ще триває, проходить за зачиненими дверима, тож інформації щодо суті розмови не так вже й багато. Відомо, що голови фракцій та депутатських груп спілкуються з президентом та представниками усіх силових відомств. І власне, щодо ситуації, яка склалася в Україні і складається в Україні після визнання Росією так званих ЛДНР. Ситуація дуже серйозна, і тому хотіли би знати позицію президента стосовно того, що сталося вчора в Російській Федерації, його бачення відповідним чином. І парламент повинен сказати своє слово в особі голів фракції, як він бачить вихід з цієї серйозної ситуації, яка сталася. Нам потрібно дуже швидко, враховуючи накал, який навкруги країни, нам потрібно міжнародне посередництво для збільшення міжнародного посередництва, для того, щоб цей накал був зменшений, тому що кожен день ми втрачаємо, економіка втрачає, тому що виїжджають люди, виїжджають гроші з країни. Укріплення оборони держави, збільшення бойових спроможностей українського війська, план укріплення територіальної оборони, збільшення фінансування. Ми маємо на сьогоднішній день збільшити можливості реакції у випадку продовження агресії проти нашої держави. Також відомо, що частина народних депутатів намагається переконати президента Володимира Зеленського запровадити в Україні воєнний стан. А ще народні обранці хочуть звернутися до міжнародної спільноти, до інших країн, щоб ті запровадили більш жорсткі санкції щодо Росії. Така інформація на цю хвилину. Наталія. Дякую, Даніла. Це був Даніл Снісар про нараду президента із лідерами груп фракції парламенту. Важка конкуренція. Хто та чому з'ясовує ділові стосунки за допомогою гранатомета у центрі Києва? Про це після реклами. Дочекайтеся. Граната як аргумент. Сьогодні вночі у центрі столиці невідомі відкрили вогонь із гранатомета. Ціллю була будівля у Шевченківському районі. Снаряд влучив у приміщення адвокатського бюро. Хто саме вирішив вести перемови у такий спосіб, правоохоронці ще встановлюють і шукають осіб, які можуть бути причетні до цієї справи. Одна із головних версій слідства – це професійна діяльність адвокатів. Служба безпеки України перехопила телефонні розмови бойовиків на Донбасі. Вони доводять, що обстріли по цивільних об'єктах на підконтрольній Україні території ведуть прицільно. Так, українських військових хочуть спровокувати на вогонь у відповідь. Стріляють із житлових районів, аби потім звинуватити Україну в обстрілах мирного населення. Також на записах чутно, як вороги скаржаться на погане забезпечення. У нас ну, там, де так, либо обозна, либо весела гора. Оттуда вахуй. За нами, понял. Не. Не укропы кидают. Нафиг. Это провокация. Полная провокация. Они штук 10 где-то выпулили, по счастью, и все. Потом там началась канонада, паника, ну, в общем. Ну и все, и затихло. Сюда в ответ ничего не прилетало. Никто ничего не знает. Вообще, нахуй, патронов ничего не выдали. Нихуя ничего не кормят уже вторые сутки. И он то, что тормозок тянем его еле-еле. Вам все выдадут. Ничего вообще. Мы говорим, мы что здесь? Для мяс родина сказала надо. Какая родина? Росія вирішила евакуювати персонал своїх посольств і консульств в Україні. І зроблять вони це найближчим часом. Про це повідомили в МЗС Федерації. Росія повторює в Україні грузинський сценарій 2008 року. Про це заявила президент Грузії Саломе Зурабішвілі. Тоді внаслідок збройного протистояння країна втратила частину своєї території і досі вважає її окупованою. Більше про історичні паралелі нам розкаже Ірина Іванова.
Майже ідентичні. Укази Путіна про визнання так званих ДНР і ЛНР відрізняються лише першим пунктом від тих документів, які 2008 року підписував тодішній президент Федерації Медведєв про визнання двох так званих республік у Грузії – Абхазії та Південної Осетії. Це порівняння в Радбезі ООН навів постійний представник України. Жодної творчості. Слово у слово – копіпаст. Копіювальний апарат у Кремлі працює дуже добре. Майже однакові і методи дестабілізації. Відколи розпався Радянський Союз, Москва регулярно провокує конфлікти або втручається у врегулювання територіальних суперечок. 1992 року підрозділи російської армії стали на бік самопроголошеної Придністровської республіки, коли Молдова намагалась повернути цю територію. Конфлікт не вирішений досі. Там і дотепер стоять війська Федерації, які теж можуть атакувати Україну. Водночас Москва допомагає Придністров'ю зброєю та грішами. Але суверенітету офіційно не визнає. Значно далі Москва пішла 2008 року в Грузії. Тоді спроба Грузії відновити лад на своїй території переросла в повноцінну війну з Росією. Москва почала так звану операцію з примушування до миру, а згодом визнала незалежність Південної Осетії та Абхазії. Грузія втратила контроль над п'ятою частиною своєї території. Ці самопроголошені республіки, окрім Росії, визнали Нікарагуа, Венесуела, Науру та Сирія, як і зараз у випадку з ЛДНР. Про те, що Росія повторює в Україні сценарій 2008 року, заявили в Грузії. І президент і прем'єр разом з міністром закордонних справ висловили підтримку Києву і засудили дії Федерації. Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер. Визнавши псевдореспубліки на Донбасі, Росія фактично почала війну проти України. Так заявив київський міський голова Віталій Кличко. Останнє рішення Москви він назвав безглуздям і зневагою до міжнародного права. Партнерів по Україні, ЄС і НАТО, Кличко закликав невідкладно запровадити узгоджені раніше пакети санкцій, а киян та жителів інших міст – єднатися. Україна обрала свій шлях і своє майбутнє. І воно не в Російській імперії, а в цивілізованій демократичній спільноті країн. За цей вибір ми заплатили високу ціну. І відстоюємо вже 8 років, відбиваючи російську агресію. Ми віримо в наші Збройні Сили. Ми створюємо територіальну оборону. Ми єднаємось перед загрозою. Тривожний спокій. Саме так можна охарактеризувати настрій українців в усіх містах. У магазинах жодного ажіотажу. Ніхто не скуповує валюту. І ніхто не збирається тікати. За 8 років війни українці навчилися давати раду своїм емоціям. Про це вони казали нашим кореспондентам. І у Харкові, і у Дніпрі, і у Львові. Харків – східний форпост України. Звідси до російського кордону лише 40 кілометрів. І жодної паніки. Звичайний режим звичайного робочого дня. Всі поспішають у своїх справах. Хоча й кажуть, учорашні події їх вразили. Певне відчуття страху за себе, за свою дитину, воно є. Однак ми живемо далі і сподіваємося на мирне врегулювання цього питання. І переважна більшість харків'ян, з якими ми сьогодні говорили, зберігають спокій. Паніку роблять спеціально, щоб якось накручують нас. Да, накручують, щоб економіку України підірвати і все. І найкращий научний доказ міцних нервів українців – це полиці магазинів. Ніхто не змітає продукти, зрештою, як і не планує тікати з міста. Це моє найулюбленіше місто. Так, да, це наша батьківщина мала. Да, нікуди. Я сподіваюся, що це буде гаразд. Наш міський голова тільки що нас запевнив в цьому. Тому ми думаємо, що все буде добре. У Запоріжжі вокзали, аеропорт та підприємства працюють у звичайному режимі. Немає ажіотажу і на продовольчих ринках. Містяни кажуть, займаються своїми буденними справами та зберігають спокій. Це ринок у середмісті Запоріжжя. Товарів на прилавках удосталь. Продавці кажуть, останнім часом попит не змінився. Крупи, олію та овочі люди купують, як завжди. Ніхто запасів на випадок війни не робить. І картошки беруть, і яблуки беруть, і мандаріни беруть. Всього беруть понемногу. Беруть все, але немного. Продукти ми не купуємо, бо ми віримо у наші ЗСУ, наші Збройні Сили і
Тільки на них можна покластися. Немає паніки і на запорізькому литовищі. Всі рейси за розкладом. Всі авіакомпанії, які літають від нас, ні один рейс на сьогоднішній день не скасували. Самі запоріжці кажуть, за подіями стежать уважно і стримано. Не нервую, зберігаю спокій. Сьогодні була у воєнкоматі і запропонувала свою допомогу. Дніпро. До кордонів Донецької, Луганської областей якихось 200 кілометрів. Саме сюди привозять поранених військових. Тож люди тут добре розуміють, що таке війна. Тож і настрої зараз у городян неоднозначні. Жодної паніки, хоча більшість людей розуміє, визнання Росії псевдореспублік може спричинити загострення. Наша границя, звісно, страшна, але стараємося не думати. Страшно. У мене абсолютно немає паніки. Всі друзі і знайомі розуміють, що це все політична гра. Люди просто втомилися боятися, та й 8 років війни загартували характер українців. Так загальний настрій коментує психолог. У большинства людей нет сил переживать. С одной стороны, это хорошо, потому что в этой ситуации уже рука не дрожит и прицел не дергается. Вы все равно ничего не можете изменить. Поэтому просто наводите порядок вокруг себя. Порядок вокруг – это порядок в голове. А це Львів – місто, яке в інформаційному полі стало таким собі західним форпостом. Сюди приїжджають і посольства, і іноземці, і навіть українці. То що ж зараз у місті? У робочий день у центрі міста людно, як і завжди. Є чимало туристів, кажуть, приїхали просто погуляти, а не через страх. Я не думаю, що ми сильно щось змінимо, якщо буде далі паніка, люди будуть там збирати речі, там всі разом переїжджати в Львів, чи там, я не знаю, за кордон виїжджати. У нас навпаки збільшилося гостей. У вихідні у нас також потужні, є постійно багато людей. Та все ж таки за всією цією безтурботною картинкою місце для тривоги є. І на вулицях Львова говорять переважно про визнання Росією так званих ЛНР та ДНР. Я вважаю, що це було жахливим рішенням, неправильним і максимально не по міжнародним цінностям і дипломатії. Тут у Львові, як і в інших регіонах країни, люди прагнуть миру і розв'язання конфлікту дипломатичним шляхом. Утім, за потреби готові стати на захист своєї країни. Христина Жанко, Світлана Шакера, Олена Медалюк, Інна Гогой. Подробиці телеканал Інтер. Такі у нас сьогодні новини. Спокою нам всім, рівноваги. Як завжди, гарних снів. Побачимось завтра.